А що я читаю, дуже багато читаю. Зараз читаю Вуді Алена. Повний безлад на українській мові. Дуже гарні в нього. Ну, такі, скоріше, новели там. От зараз Кларка перечитую, Артура Кларка. Ну, це так, вже на ніч. Те, що я хотів би взяти, я Баби Галамай, кілька книжок вже дуже хотів би взяти. Переклад Шерлок Гольмс, чудово, дві книжки заберу. Шикарне видання «Пропала грамота» зроблено. Художник геніальний. Історичні, ну, такі замки України я собі вже купив, придбав, це те, що мене цікавить. Абсолютно різні, під настрій, під ситуативно, тобто якщо це якась мандрівка, то я беру з собою там не одну книгу, а дві-три, тому що ну, в процесі може змінитися сприйняття і просто ну, навіть та книга, яка подобається, відкладаєш і береш іншу. Я дуже багато читаю української літератури, такої, якої ніхто не читає. Тому що я упорядковую серію книжок, Виничук рекомендує, я підшуковую письменників, які невідомі, в минулому були, я їх упорядковую, видаю, вже вийшло кілька томів. Мене це цікавить, відкривати імена, які були забуті. О, за минулий місяць жодної не прочитала. У нас ми працюємо без вихідних, і в нас ну, тобто ми їх тільки купуємо. Особливо мій чоловік купує багато книг про Київ, про історію Києва, культуру Києва. Він їх видає, але я навіть не встигаю читати книги, які видає мій чоловік. Переважно історичну, філософську і ну, трошечки біографічну. Тобто мені цікаві історії нон-фікшн, написані за реальними подіями. Якщо вони містять ще, не дай Боже, якийсь соціально-політичний контекст, то це мені цікаво. Остання книжка, яку я прочитав, це «Життєпис Ататюрка». Персона, яка дуже зараз перегукується з нашим часом і становленням модерної Туреччини, яка відбувалася на руїнах Османської імперії. А також у мене, знаєте, зараз на біля ліжка тумбочка. Там лежить пару філософських книжок, якраз у скандинавських філософів. Зважко вимовити ці імена, вони якось так погано запам'ятовуються. Все підряд. І я би радив, ну, звичайно, на українській мові не завжди гарні переклади, я вам скажу чесно. Бувають різні переклади. І я би радив українцям-перекладачам перекладати як можна краще. Це є велика проблема. Я інколи читаю такі слова, що я сам українець, не знаю його змісту. Воно таке якесь мудроване, з якогось там, бачите, я не слово мудроване використовую. Мова повинна плисти. Ну, я би так казав. Звичайно, це Кобзар, це установка така. Потім Ліна Костенко, все. Все підряд Ліни Костенко. Читав би романтичне Олеся Бердника. Треба було б. Із сучасної літератури, ну, звичайно, мої казки. Вони такі теж творять українців. І дуже радив би класику, класичну, там, Гьоте, Фауста, там, ну, такі речі, розумієте, загальносвітові. Щоб у нас, щоб народ, ну, якось піднімався від того корита і мислив категоріями світовими. Не тільки розважальна література, а така якась і наукова, філософія. Дуже цікаво почитати філософські всякі речі. Просто варто читати. Насправді, ота мильна бульбашка, в якій нам здається, що все так класно, ми всі такі кльові ходимо на Арсенал, багато читаємо. Лише щось там 10% людей читають щодня. Решта там не прочитують книги навіть однієї в рік. Ой, та любе. Яка різниця, що читати? Просто аби читати. Просто, розумієте, у нас зараз проблема в тому, що рівень читання у нас один з найнижчих в Європі. Тому що, якщо в Україні збірка поезії видається там 500 примірників, 1000 примірників, ну, то стільки саме видає Естонія, а їх є мільйон тільки. Знаєш, если бы меня спросили вообще, какие бы я книги советовал читать, просто как человек, не как дембель или письменник по военной теме, я бы сказал, читайте фантастику научную. Она и далеко не из одного идиота сделала человека. Я бы советовал читать мемуаристику, потому что есть единственный способ рассказать, как было на самом деле. Единственный. Это прочитать книгу ветерана. Потому что лет через 10 оказывается, что все было совсем не так. Не те люди не там воевали, не те люди совершали разные поступки, хорошие и плохие.
через 10 лет переписывания истории у нас будет много людей со своими мемуарами генеральскими. Танки слева, танки справа, пехота по центру. Но без ветеранской літератури правди не буде. По-перше, це книжка Артема Полежаки, стихи о житті. А по-друге, це книжка Артема Полежаки «Навісні пісні». Та хто я такий, щоб радити українцям щось читати? Головне, щоб було багато всього, щоб був такий вибір, щоб вони самі могли вибрати все, що, ну, все, що їм до смаку. А я з кожним роком, от, коли буваю на Арсеналі, я бачу, що ситуація тільки покращується і покращується. Асортимент настільки вже широкий, що йдеш по виставці і навіть не уявляєш, скільки є речей, якими ти ніколи не цікавився. І от то цікаво, і то цікаво. Коротше, це за життя неможливо перечитати. Все. Українцям варто читати все, що виробляє сучасний український літературний ринок. Кожен тут може знайти, слава Богу, собі книжку за своїми вподобаннями, бажаннями. Варто тільки зануритися в цей світ літератури. Той, хто любить українське фентезі, може знайти фентезі. Шикарно просто буяє дитяча література. У нас є прекрасні живі класики, які дійсно, я думаю, залишаться на роки вперед, і отримати від них автограф, потиснути їм руку, поки вони ще тут живі, це дорогого варте. Винничук десь ходить, Андруховича тільки що зустрів, Оксана Стефанівна Забужко проходила, Жадан пронісся з камерами, зрештою он Полежака сидить, видатний наш, он він сидить. Тобто це отой живий, он Малкович пішов, пан Іван, он проходить, розумієте? Класики живі, вони тут поруч, приходьте, ручкайтеся. Всі, знаєте, вони не відірвані від життя, як якісь поп-зірки або, не знаю, дуті якісь зв'язди. От. І це дійсно те, що залишиться в нашій історії. Це те, що формує сучасну українську модерну націю. Я сам читаю те, чого не варто читати. Я, наприклад, мені, як я вивчаю ворога, отже я читаю дещо таке. Тому я читаю деякі книжки, які видані в Росії, антиукраїнські абсолютно, і побудовані на якихось дивовижних міфах про те, як гіпербореї з Північної Росії прийшли, заснували Русь, а українці – це фантастика, яку вигадали німці з австріяками. Я і таке читаю. Не читаєте новини на всяких говносайтах і всяких брехливих блогерів. А також не читайте зайвого на забори. Жовту пресу, бульварну, російськомовну,